На Дніпропетровщині смертельна аварія занапастила життя двох людей. Жахіття сталося в досвіта на трасі Кобиляки-Дніпро. Мікроавтобус, в якому перебувало семеро пасажирів, намагаючись обігнати вантажне «Вольво», врізався у причіп багатотонки. Потужний удар перетворив «Нісана» на купу брухту. Молода жінка, що сиділа поруч із водієм, загинула миттєво. Серце ще одного чоловіка зупинилося на операційному столі. В аварії двоє людей загинули, ще п'ятеро дістали тілесних ушкоджень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Винуватцю ДТП загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.